понеділок, 8 ранку, в Полтавській міській раді мала б розпочатись апаратна нарада. Проте замість активних обговорень в залі засідань – нікого. Більшість начальників профільних управлінь міськвиконкому не з'явились на апаратну нараду. Саботаж з боку команди Матковського продовжується. Як бачите, більшості представників сьогодні немає. Проведення президентських виборів не привід. Всі вони є посадовими особами. Відповідно, брати участь у виборчому процесі вони не мають права. Відповідно, спокійно вчора ввечері мали бути вдома. Секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота повідомив свою позицію щодо таких дій начальників профільних управлінь. З боку команди Матковського зроблено все для того, щоб проігнорувати апаратну нараду. Питань нема, не отримає Андрій Всеволодович ручного секретаря, якого він хоче отримати в особі Олександра Шамоти. Не буде Олександр Шамота підписувати все те, що хоче Андрій Матковський, в тому числі підвищення вартості проїзду. Тому ще раз звертаюся до всіх керівників, начальників управління, ми повинні працювати в штатному режимі. Важелів впливу на них у мене достатньо, я обов'язково їх застосую. Загалом з 84 запрошених на апаратну нараду з'явились лише 6.